Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як завжди, щопонеділка з вами програма «Будьмо здорові» та її ведучі Ігор Гайдай і Галина Компанієць. З настанням холодної пори року активізуються застудні захворювання. Більшість людей звикла до грипу і респіраторних інфекцій і лікуються самостійно вдома, нехтуючи рекомендаціями звернутися до лікаря. Дуже часто люди йдуть на роботу, до школи з нежиттю і навіть з температурою. Але застуда, якою б вона дріб'язковою не здавалася, потребує невідкладної допомоги. Тому що гострі респіраторні вірусні інфекції загрожують ускладненнями і навіть тяжкими. Це бронхологеневі захворювання, про які ми нещодавно говорили в попередніх передачах, навіть серцева недостатність і ще ряд інших захворювань, які можуть тяжко вплинути на стан здоров'я. Тому сьогодні ми будемо говорити про профілактику грипу і застудних захворювань для того, щоб уберегтися від хвороб. Від цих неприємностей. Так. Так, і я із задоволенням представляю вам перших гостей нашої програми. Це Антон Олександрович Лисенко, завідувач пульмонологічного відділення першої міської лікарні Черкас, головний міський пульмонолог, кандидат медичних наук. І Людмила Васильівна Назарова, черкаський головний міський дитячий інфекціоніст, завідувач приймального відділення міської інфекційної лікарні. Вітаємо вас і вітаємо усіх активних глядачів нашої студії. Зараз дуже багато інформації ми отримуємо із засобів масової інформації про те, який ж там вірусу спричиняє захворювання, яка хвиля епідемії наближається, коли вона. І я зараз запитаю Людмилу Васильівну, будь ласка, розкажіть, чи це не надмірна увага під сезон саме до цієї інформації? Так часто ми чуємо це в засобах масової інформації. Виправдано такий потік інформаційний? Ну, ви знаєте, здесь чи не є це певним нагнітанням такої, да, ситуації? Ну, здесь є как бы два таких мнения. Одні все-таки считают, что это нагнетание, другие считают, что это все оправдано, учитывая ту ситуацию, которая была в позапрошлом году, когда, в общем-то, достаточно была высокая заболеваемость гриппом, особенно не только простудными вирусными заболеваниями, и в том числе были смертельные исходы, потому что было осложнение, самое тяжелое – это воспаление легких. Но в настоящее время, сегодня, на сегодняшний момент вообще порог заболеваемости, то есть сейчас средняя заболеваемость на данный момент, на это время года, хотя мы видим, что количество людей, которые кашляют, чихают в автобусах, там, в троллейбусах, значительно увеличилось, но порог не переступили еще пока мы. И вообще-то пока еще ни из тех заболевших, которые исследовались, вообще на Украине еще не выделен ни один вирус, штамм вируса гриппа. Хотя ожидается, что будет 4 вируса, да, старые наши, 2-3 вируса гриппа А, старый наш знакомый птичий H1N1 и другие, и 1B. И все они входят в эту вакцину, которую в этом году рекомендуют делать как специфическую профилактику. И Антон Александрович, еще два слова хочу сказать. Я как детский инфекционист хочу сказать, что, конечно, население болеет много. Но уже в прошлом году на 25% меньше болело, чем в позапрошлый год. В этом году еще меньше на данный момент. Но среди заболевших, к сожалению, 65% – это дети. Вот, болеют дети ОРВИ из общей суммы заболевших ОРВИ и гриппом. Поэтому я считаю, что очень большое здесь ложится ответственность на родителях, чтобы не допустить заболевания детей. Вот об этом мы тоже поговорим чуть дальше. Угу. Антон Олександрович, а ось ви сам лікар, але що ви робите для того, щоб не допустити захворювання дорослих і себе, зокрема, і своєї родини? Що ви робите для того? Безусловно, защититься от вирусной инфекции довольно сложно, особенно мне, как врачу, контактирующую с людьми, болеющими ежедневно. Но для этого нужно в первую очередь поддерживать иммунитет свой собственный на высоком уровне. Для этого здоровый образ жизни нужен, режим труда и отдыха. Кто много работает, тому нужно адекватно отдыхать. И, конечно же, достаточная физическая активность, по возможности заниматься спортом. Лично у меня времени маловато, поэтому регулярные прогулки с собакой позволяют мне поддерживать свой тонус, свой жизненный, так можно сказать, тонус. Дихаете свежим повітрям и одночасно емоційно, отримуєте емоційну наснагу від прогулянок із своєю собакою. Так? Антон Олександрович, більшість людей переносить це таке захворювання на ногах. Скажіть, будь ласка, як можна відрізнити той стан, коли варто залишитися вдома? Чи, можливо, в кожному випадку треба залишатися вдома і викликати лікаря, чи йти в поліклініку? І як поводитися в тому разі, коли виникають перші симптоми захворювання? Так, бо багато людей ходять на роботу, застуджені і так далі. То от, де от та межа, коли треба залишитися, коли можна геройствувати?
Ну, это, безусловно, вопрос очень актуальный и правильный. Почему? Потому что вот мы не инфекционисты, мы пульмонологи, врачи соматической медицины, терапевтической. Но я вижу по профилю наших пациентов, что большинство из них – это люди с осложнениями, перенесенной и неправильно леченной ОРВИ. Поэтому, безусловно, когда человек чувствует, что он заболевает, нужно обязательно обратиться к врачу, не спешить идти на работу, пускай эти все вопросы решаемые, все мы живые люди. Но если человек болен и чувствует в себе силы, что можно рабочий день отработать, он будет распространителем инфекции. Заболеет сам, заразит своих коллег, и в результате пострадают люди, и он же сам. Поэтому, безусловно, надо обращаться к врачу. Навіть якщо немає температури, бо вона зовсім невисока. Пусть человек ошибется, и это обойдется дешевле. Так. І краще викликати лікаря додому, ніж йти в поліклініку. Бо поліклініка – це також велика кількість людей, де і розповсюджується вірус, і можна заразити інших, і самому навпаки заразитися. Тому в разі гострих респіраторних інфекцій вірусних краще залишатися вдома і викликати лікаря додому. Але ж лікар не приходить додому тоді, коли температури немає, да? От у цей момент. Бо мене, наприклад, завжди запитують, яка температура, якщо низька, то чому ви не прийшли в поліклініку сама? Це частності. Це питання частне. Діло в тому, що медперсонал же не сможет проверить по телефону, есть у вас температура или нет. В этой ситуации перестраховаться будет оправдано. Угу. Тобто, ну, можна, тим більше, що нам осінь, погода ще дарує теплі дні, і ще немає такої рівня захворюваності. Коли виникає епідемічний сезон, коли високий рівень захворюваності, тоді, звичайно, і лікарі поліклініки, і медпрацівники реагують зовсім по-іншому і на виклики додому, і активно включаються в цю роботу. Можно немножечко добавить? Так, будь ласка. Я хочу сказать, что вот просто ОРВИ, как говорят, оно протекает часто без температуры. Но есть кашель, насморк или небольшая субфибрильная температура. Но настолько выражены вот эти катаральные явления, что человек, в принципе, и сам не пойдет в поликлинику, потому что ему лучше полежать. А уж про ребенка я не говорю. Ребенка нужно обязательно оставить дома, никаких садиков, никаких школ. Это самое первое, ограничить контакты. А если это грипп, то грипп протекает, там практически одна высокая температура. И болит все тело, вы все знаете, доломит все тело, высокая голова болит, горло першит, тут человек сам не пойдет, потому что температура высокая. Поэтому тут такое, это пограничное такое состояние, трудно сказать, как это сделать. Людмила Васильевна, останнім часом людям пропонуют робити вакцинацию проти грипу, так? Знову ж таки, чи варто це робити, враховуючи те, що грипом люди хворіли дуже давно, да? А ось вакцинація до нас дійшла, як то кажуть, не так уже давно. І от чи варта шкурка вичинка, як то кажуть? І зразу ж попутне запитання, чи якщо варто робити, то зараз можна, чи вже пізно, от, за який період, як робиться, якщо варто це робити? Чи все ж таки? Ну, опять-таки, ці спори, а вакцинація, ви самі знаєте, і з средств масової інформації, і з літератури, да, я маю в виду газет, журналов о том, что не прекращаются споры о вакцинации. Нужно ли вакцинировать не только от гриппа, а от любых других, там, от кори, краснухи и так далее. Или все-таки одно другого не стоит, овчинка выделки не стоит. Но я хочу сказать вам из собственного опыта. Конечно, вакцинация, в принципе, помогает, особенно против гриппа. Потому что, во-первых, там есть различные штаммы. Вирус гриппа и вообще все вирусы, их больше 500. Понятно, что такую не сделаешь прививку. Универсальную, на все, да. Поэтому делает то, что протекает более тяжело. А это грипп. Поэтому те вот штаммы гриппа, которые были в прошлом году, да, H1N1, тяжелый грипп, вот его вносят в эту вакцину. Но, однако, даже грипп H1N1, ну, немножечко модулирует. И сказать 100%, что он защитит от заболевания, нельзя. Ни от гриппа, ни от ОРВИ. Но болезнь обычно после прививки протекает легче. Поэтому, конечно, желательнее прививаться. И чем чаще прививаться, то есть если прививаться каждый год, то после третьего раза вообще заболевания действительно значительно уменьшаются. Это просто из опыта вот работы в своем коллективе, потому что мы в больнице всех медработников своих прививаем. Но с другой стороны, конечно, и вопрос второй был о том, можно ли сейчас. Сейчас да, еще прививаться можно, еще эпидемии нету, поэтому успеют выработаться антитела, а они вырабатываются в среднем 2 недели, так что я думаю, что все будет нормально.
Единственное, что к сказанному я могу добавить, и, пожалуй, думаю, что это будет очень важно для наших телезрителей, что как пульмонолог, руководствуясь современными рекомендациями лечения больных пульмонологического профиля, в пульмологии строгое на этот счет мнение, что прививаться от гриппа нужно обязательно людям с повышенным риском заболеваемости бронхолегочной патологией. Это люди, в первую очередь, с сопутствующими тяжелыми соматическими заболеваниями. Это хроническое обструктивное заболевание легких, ишемическая болезнь сердца, сахарный диабет. Если такие пациенты заболевают гриппом, у них всегда осложнения, которые возможны и которые лечатся у нас в пульмонологии, протекает тяжело. Поэтому для профилактики, в первую очередь, летальных исходов, нужно таким пациентам прививаться заранее. Я еще добавлю, да. Еще я же сама добавлю. Если в доме есть маленький грудной ребенок, который, понятно, сам по улице не ходит, то привиться окружению, маме, папе, бабушке, там, тете, дяде и так далее, которые часто могут общаться с этим ребенком, тоже очень желательно, чтобы они не принесли ничего для этой маленькой крошки. Ну, ми будемо далі говорити ще про універсальні вакцини, які, як то кажуть, у нас в руках і під ногами, варто тільки ними скористатися. Так, це наш спосіб життя і всі речі, які з цим пов'язані. Ігоре Вікторовичу, я думаю, що ви погодитеся з тим, що медикаментозна терапія, на жаль, часто трошечки переоцінюється. Ну, ви хоча й лікар, але я вам таке провокаційне запитання дещо ставлю. Так, це дійсно так, і особливо завдяки засобам масової інформації, завдяки активній рекламі, у глядачів формується думка, що всі захворювання можна легко вилікувати, варто тільки купити там якусь необхідну пігулку. Зайшов в аптеку, так? Та така золота таблетка випив, так, і не заболієш. І тому ми забуваємо зовсім про прості речі, які застерігають і профілактують захворювання. Починаючи від особистої гігієни, використання масок, якщо хтось хворіє, використання одноразових хусточок носових, паперових, а не тканинних, на яких віруси тільки збираються і розмножуються, і це є ще додатковим джерелом інфекції. Користуватись варто паперовими серветками, які можна відразу після використання викинути. Це часте миття рук, тому що багато прикривають рот, ніс, коли чхають. І знову ж таки, ці віруси залишаються на руках, потім люди торкаються і в місцях спільного користування, і в засобах транспорту, і таке інше. Тому... Іспанці навіть таке дослідження спеціальне провели і довели, що звичайне миття рук половину зменшує ризик захворювання на тому... Саме такі елементарні гігієнічні процедури вже є захисними діями. Ну і крім того, всі знають про вологе прибирання, про регулярне провітрювання приміщень. Ну і, звичайно, те, що треба робити незалежно від пори року і незалежно від епідемічного сезону. Це систематичне загартовування організму. Це Антон Олександрович вже говорив про фізичну активність, про заняття фізкультурою і спортом, загартування організму. І це підвищує імунітет і опірність організму до захворювання. Тобто наша проблема не в незнанні фактично, а в бездіяльності, так? Що ми знаємо, але, на жаль, інколи більше ледачкуємо, ніж беремо себе в руки. Так? Ви знаєте, з власного досвіду я знаю, що організм реагує на віруси холодної пори року тоді, коли він до цього просто не привчений. У мене теж був такий період, коли я куталася, ховалася, боялася, але 4 роки тому я зробила завдяки однодумцям такий поворот до живої природи. І ви знаєте, я зараз тільки вдячна Богові і тим, хто мене оточує, за те, що мене навчили це робити. Я почала зранку прокидатися, зустрічати схід сонця, будь-якої пори року в футболочці, в одній, в шортиках, босоніж бігати в живій природі. По снігу навчилася моржувати, полюбила. Такий, ну, дехто вважає це екстремальним видом, але от мій організм його прийняв. І ви знаєте, тепер я не боюся, якщо я раптом промочу ноги. Я собі йду, в мене таке враження, що я йду по калюшках, і мені від цього навіть хороше. І ви знаєте, я не можу втриматися від того, щоб не показати в нашій програмі сюжет. Ось відкрився сезон любителів здорового способу життя, любителів бувати в природі, оздоровлюватися силами живої природи, хто просто на свіжому повітрі, хто бігає, а хто і навіть купається взимку, як ми кажемо, моржує. Давайте подивимося короткий сюжет, а далі знову працюватимемо у нас у студії. На вулиці пронизливий вітер, температура плюс 3. Вода у Дніпрі не тепліша. Але цих людей холод не лякає, навпаки, приманює. Бо вони знають, що краще терпіти холод, аніж застуди. І вони полюбили природу будь-якої пори року.
На відкриття купального сезону на одному з черкаських пляжів зібралося майже 200 моржів. Під музику і радісні вигуки у крижану воду пірнали дорослі, діти і навіть тварини. Більшість цих людей до загартування провели різні недуги. Тепер вони кажуть, що краще кілька разів померзнути, аніж хворіти. Лави черкаських любителів зимового плавання кожного року поповнюються. Разом з досвідченими моржами, яким уже за 70, у прохолодну воду занурюються і ось ці третьокласники – вихованці спортивного ліцею номер 34 Черкас. Вони загартовуються третій рік. А учасники міжнародної благодійної організації «Школа здоров'я» здивували присутніх красивим колективним запливом. Урочисте відкриття сезону моржів у Черкасах проходить вже втретє. Аби взяти участь у запливі, любителі зимового купання їдуть сюди з різних куточків України і не тільки. Тетяна Максиміхіна – гостя з російської Тули. Жінка тут не тільки відпочиває, але й набирається сили та здоров'я. Ощущення такі непередаваємі. Бодрость, молодость, так хочеться літати, жити. До речі, якщо ви ще не сприймаєте зимове купання, то прийміть за практику принаймні бувати щодня на свіжому повітрі. Радійте йому, грайтеся ось як ці діти і не відчувайте холоду. Я думаю, що мені приємно, і хочеться подякувати не тільки моржам, а взагалі всім, хто популяризує здоровий спосіб життя, хто намагається не сидіти вдома і чекати сезону застуд, а робить все для того, щоб бути здоровим, незважаючи ні на які прогнози, так, і ні на які катаклізми. Я думаю, що саме варто передати слово лікарям. Так, будь ласка. Ваша думка з цього приводу? Я, в принципі, з цим совершенно согласна. Тому що я ж, как уже говорила, мы встречаемся с вирусами круглый год, и наш иммунитет работает, и мы не заболеваем. Но какие-то неблагоприятные обстоятельства, там, переохлаждение, какая-нибудь стрессовая ситуация, даже голодание, все это снижает немножко нашу иммунную систему, и мы заболели. Так вот здесь самое главное – это вести здоровый образ жизни, правильно? Если мы будем привыкши и к переохлаждениям, или во всяком случае нам надо, конечно, стараться не переохлаждаться, но если наш организм закален, то мы, в принципе, заболеть не должны. И я что хотела вот сказать по поводу родителей, Значит, вот деток тоже нужно приучать. Вот как сказали уже, кашлять, если, не дай бог, они заболели, в ручку, чтобы это все не распространять. Обязательно, чтобы дети спали и, во-первых, гуляли на свежем воздухе, спали, был прохладный воздух и влажный воздух. При такой температуре вирус, в общем-то, не размножается. Очень важно, чтобы дети постоянно не жевали, потому что наша слюна обладает бактерицидным действием, и если она занята тем, что переваривает пищу, то, конечно, такие дети чаще болеют. Это я в отношении детей, но я думаю, что это касается и взрослых. Все это каждодневный наш труд. Правильно? Там погулять, прогуляться, научить ребенка то делать, то не делать. Вот. То есть это говорит о том, что мы должны каждодневно собой заниматься. То есть мы должны вести здоровый образ жизни, не переедать, постараться не переутомляться, насколько это возможно, и заниматься своим здоровьем. Я имею в виду хронические очаги инфекции, конечно, нужно всегда лечить. Потому что кариозные зубы, хронический тонзиллит или какие-то другие хронические инфекции, они все ослабляют наш организм. И поэтому вирусу туда попасть гораздо легче. Это что я могу добавить. Я думаю, так, Антон Александрович. Практически, посмотрев сюжет, можно только порадоваться за людей. Это достойно уважения. А те, кто не занимается моржеванием, собственно, к этим категории людей отношусь и я. Я думаю, у вас еще все попереду. Да, всякое может случиться, но дело все в том, что самое главное быть увлеченным человеком. Выбрать для себя хобби, чтобы оно не шло вразрез со здоровым образом жизни, и это будет помогать поддерживать иммунитет на достаточном уровне. До речі, мені дуже подобається те, що дітей вже привчають бути на свіжому повітрі, і не тільки дітей, дорослих говорять про це, тому що ось насправді інсульти і різні негативні процеси в мозку виникають саме від кисневого голодування. А де ж ще можна поповнити організм киснем, як не вільно рухаючися, незважаючи від того, восени, взимку чи коли, частіше бувайте на повітрі. Цю рекомендацію ми чуємо всі, так? Але ми їдемо в транспорті, щось нас стримує і так далі. Ми завжди знаходимо якусь причину. Я в цьому плані, до речі, хочу подякувати Ігорю Віктору, бо я знаю, що він щоранку бігає, так?
Ігоре Вікторовичу. Ну, будемо казати правду, щоранку не виходить. Хотілося б, але не виходить. Жаль, на вихідних обов'язково, так? На вихідних це вже я відвожу душу тоді вже загалом. Скільки є часу? У мене вже менше 10 кілометрів за один раз навіть бігати не виходить. Вже навіть до 19 один раз дійшов. І це досить гарно. Але в будні дні, коли багато роботи, намагаюся хоча б щонайменше тричі на тиждень попасти до спортивної зали ввечері вже після роботи. Дякую. У нас у студії присутні лікарі, і багато з них теж ведуть здоровий спосіб життя. І мені дуже приємно представити Валентину Григорівну Кочубей, яка теж моржує, так? Вона активна така, вона молодець, вона тримає себе у формі. Скажете кілька слів, будь ласка. Да. Я скажу, бо я лікар-гігієніст, займалася профілактикою. Зараз очолюю профспілку медиків і повинна сказати, що життя в гармонії з природою – це не треба ніякі щеплення, ніякі таблетки. І я за 70 свої не вживаю цього. І ніколи не щеплювалась. Це я не запрошую людей не робити цього, бо до цього треба йти і прийти. І я повинна сказати, життя в гармонії з природою починається з того біологічного ритму, коли встаєш о 5-й годині, йдеш на те Дніпро, коли бачиш зорі, оцю красу, а в літній чи весняний період сонце, це така краса, да, неймовірна, що ти потім, після того купання, ти потім уже отримуєш заряд на цілий день. Ну і інші ще елементи є, у нас багато в наших широтах. Це не обов'язково себе заставляти, це треба, щоб жити цим. Є такі методи профілактики грипу, як чистка язика, промивання носа підсоленою водою, це займає декілька хвилин. Є цілий ряд йоговських вправ, я вже 10 років займаюся системою йога в повсякденному житті, яка це профілактика захворювань. І, слава Богу, проблем немає. Спасибі. Да. Спасибі вам велике. Я думаю, що давайте поаплодуємо взагалі всім лікарям, які не тільки навчають, що нам треба робити, але й самі це показують власним прикладом. Ви знаєте, ось до моржування, я знаю, що до цього це вищий пілотаж, як ми вже сказали, до цього треба приходити поступово. Да? А є якісь протипоказання? Чи це от просто хороший універсальний метод, який, в принципі, до якого повинен дійти кожен з нас, може дійти принаймні кожен з нас? Антоне Олександровичу. Це вопрос сложний. К моржуванню я з екрану телевізора не призивав би зараз. Угу. Ні, я не закликаю. Я же кажу, що це до цього, я на особисто до цього йшла поступово. Пам'ятати той факт, що якщо є все-таки хронічні захворювання, то к моржуванню треба дуже акуратно підходити. Если человек относительно здоров, то под наблюдением специалистов и, самое главное, более старших опытных товарищей, возможно, это и правильно. Но всегда надо помнить, что если есть хронические заболевания, надо очень осторожно. У нас в студии сегодня специалист, главный специалист здорового способа жизни, главный лекар областного центра здоровья, который пропагует самый здоровый способ жизни. Вячеслав Вячеславович, ваши рекомендации. Глядачі, ну, хотів би підтримати таку генеральну лінію сьогоднішньої програми, що здоров'я воно багатогранне, але кожна людина в спромозі самостійно впливати на рівень свого здоров'я. І це здоров'я людина може протягом свого життя коригувати, незважаючи на рівень цього здоров'я, незважаючи на вік цієї людини. І в першу чергу від самої людини залежить рівень її захисних сил організму і стан свого здоров'я. І дуже радий, що дійсно у нас є такі помічники медичних працівників, послідовники здорового способу життя, це члени клубу здорового способу життя. Як приводили приклад, клуб «Дельфін», клуб довгожителів, послідовники вчення Іванова. І найбільше радує те, що у нас є такий спортивний ліцей 34-та школа, де діти різного віку активно займаються і активно пропагандують таку активну фізичну культуру. Мабуть, це особистий приклад медичного працівника, особистий приклад членів цього клубу «Здорового способу життя». Активне долучення до цієї роботи по формуванню здорового способу життя підростаючого покоління – оце той найкращий шлях
формування пропаганди здорового способу життя, яким треба йти, і Центр здоров'я, безумовно, в першу чергу підтримує такі рухи. Дякую. І вашому колезі Іванову Олександру Савельовичу теж є що додати з цього приводу. Я скажу з собственної житті, тому що дуже часто прям з болю в душі приходиться наблюдати, коли маленькі дітки після занятий з портфеликом залазять в тролейбус, в автобус. Во-первых, это контакт. Во-первых, это контакт. Конечно, можно, есть вероятность больше заразиться. А потом двигательная активность. Я, если говорить о себе, то мы на протяжении 8, 9, 10 класс 3 года ходили независимо от метеоусловий в школу. 7 километров. И, конечно, это сказалось, наверное. И разменял уже, наверное, 7 десяток. Я не чувствую, что... Ну, каких-то ущемлений в этом плане. А у нас на сегодняшний день получается, скорее всего, как говорят в народе, движение – это жизнь, сказала черепаха, залазя под панцирь. Вот так и у нас получается, что мы, наверное, тогда начинаем понимать один вопрос. И второй, вы знаете, вопросы курения. Я думаю, что, наверное, каждый вирус, который попадает на воспаленную слизистую бронхиальной системы, говорит, друзья, я попал в очень благоприятные условия, давайте ко мне. И, конечно, начинается, прежде всего, что такое обострение? Хронический бронхит курильщика. Естественно, что это является прямым фактором, который воздействует или помогает заболевать именно вирусными инфекциями. Поэтому, конечно, для того, чтобы избежать этого, надо, естественно, подумать. Двигательная активность и избежать вот этих вредных привычек, которые чаще приводят к негативизму. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, 21 століття взагалі називають епідемією недостатнього руху. Але ж саме фізична активність – це перша основа нашого здоров'я, нашого благополуччя. І фізичного, і духовного. І добре, що є пристрасні популяризатори такої хорошої справи. Адже не треба багато, як то кажуть, для того, щоб стати і змусити себе пройтися, пробігтися. Не треба прагнути чогось високого. От починаємо з першого кроку до себе, до свого власного здоров'я. Так? І давайте про тих людей, які і самі ведуть здоровий спосіб життя, і пропагують це. Подивимося у невеличкому сюжеті, а далі знову працюватимемо у нашій студії. Будь ласка. Фізкультура і спорт – найкращий спосіб активності дітей, запорука їхнього здоров'я. Тому лікар-анестезіолог Черкаської обласної лікарні, кандидат медичних наук, заслужений лікар України Сергій Васильович Азаренко свою любов до спорту передає дітям. Робота анестезіолога в реанімації надзвичайно складна. Але Сергій Васильович знаходить час, аби кілька разів на тиждень приїхати до своїх вихованців секції карате в юридично-правовий ліцей номер 11. Займаючись босоніж та у прохолодному залі, діти одночасно і загартовуються, і привчаються до здорового способу життя. А в Черкаському спортивному ліцеї учитель вищої категорії Валентина Безкоровайна вже кілька років веде гурток з основ природнього оздоровлення організму. Щодня після уроків вона виводить своїх дітей на спілкування і оздоровлення в живу природу. Молодці! Это ми! Маржи! Это ми! Сильні духом! Это ми! Діти природи! Это ми! Ягоди природи! Это ми! Пастуни! Ну не ми! Ми, ребята, нічого! Потреба у здоровому способі життя у загартуванні повинна стати ж такою звичкою людини, як чистити вранці зуби чи мити руки перед їжею. І виховувати її треба з дитинства. Тому загальноосвітня школа номер 34 навіть обрала поглиблену спеціалізацію, ставши спортивним ліцеєм. Тут розвивають спортивно-оздоровчий напрям, підібравши спеціальні методики, технології та фахівців. Приміром, багато років з дітьми працює вчитель вищої категорії, заслужений майстер спорту міжнародного класу, який сам підготував кілька майстрів спорту і заслужених вчителів України Олег Васильович Скорина. Завдяки грамотному викладанню уроків діти люблять цей предмет.
Сьогодні ви отримали нагороди. За що ви їх отримали? За спортивні досягнення. Я отримала за те, що я з дитинства обливаюся, загартовуюсь в природі. А я отримала теж за спортивні досягнення. Я граю в баскетбол, дуже бігаю, займаюся спортом, граю в бадмінтон. Я танцюю в ансамблі «Дружба», граю на скрипці і займаюся спортом. Я займаюся спортом, танцюю в гуртку «Натхнення». Вам взагалі подобаються уроки фізкультури? Да, мені дуже подобається. Це мій найулюбленіший предмет. А мені дуже подобається, коли ми граємо на фізкультурі. Спасибі за такий сюжет, за тих людей, хто популяризує здоровий спосіб життя. І я із задоволенням представляю ще одного учасника нашої програми – Олег Васильович Скорина, про кого щойно йшлося в сюжеті. Вітаємо вас! Вітаємо! Я вас дуже попрошу не присідати, мені задоволенням, я хочу, щоб показали всі нагороди Олега Васильовича. Це вчитель фізичної культури з ліцею спортивного типу номер 34, вчитель-методист, майстер спорту з веслування на каное. За своє спортивне життя підготував 36 майстрів спорту, 5 заслужених тренерів України. Його вихованці – це чемпіони Європи, колишнього Радянського Союзу. Вони є у всьому світі. І він завжди не просто є пристрасним популяризатором здорового способу життя, розробив кілька власних авторських методик, які із задоволенням використовують і лікарі, і вчителі у країнах СНД. Ось така людина, яка зробила дуже багато для здорового способу життя, для здоров'я у нас в Україні і в світі, сьогодні у нас у студії. Олегу Васильовичу, дуже коротко, якщо можна, як ви прийшли до цього? Я знаю, що у вас така історія була, да, в житті, в дитинстві, після якої ви взялися за себе, власне. Мені дуже приємно. Сьогодні я вперше в своєму житті спілкуюся з такою великою студією, де медики, лікарі, де ми піднімаємо таке питання здоров'я дітей. Мені дуже просто з вами буде зараз спілкуватися, тому що ви знаєте, що таке гіподінамія, що таке гіпоксія, що таке порочне коло. Зрозуміло, да? От. Тому я б хотів зосередити нашу увагу на тому, що дитина з дитинства повинна займатися спортом. Я прийшов в спорт десь із 13-річного віку, з 60-го року. 1960-го. І 52 роки вже я у цій красивій праці з дітьми, з собою і сьогодні з своїми колегами, пенсіонерами. Я їх не називаю. Це юні дарування сьогодні. Все своє життя я на природі. Сонце, повітря, вода, земля – це ті чинники, які відводять нас від захворювань. Ви пам'ятаєте кожний мого віку люди, як ми з вами проводили дозвілля, що м'яч, який збіг, любі ігри, це були такою забавкою, що на неї можна було проміняти всі ласощі, всі такі найбільші приваби, якими не могли нас ніхто нікуди звабити. В спорт я прийшов самоствердитися певним чином, досяг певних результатів, але більше я проявився як тренер, як вчитель. Коли, працюючи в спорті, я ставив собі запитання, чому приходять такі слабо підготовлені діти, не розвинені абсолютно, то доля мене звела із загальноосвітньою школою, склалися так умови, що я потрапив у той колектив, в ту струю долі, де вирішується на, будемо казати, здоров'я наших дітей. Те, що йому закладуть, що він буде мати, що він буде нести по житті. Саме головне – витримувати руховий режим. Сьогодні наші діти малорухомі. Сьогодні наші діти, подивіться навкруги, віддають перевагу тютюнопалінню, алкоголю, більш ще серйозним звабам. Наркотики сьогодні у нас превалюють у житті. Ми про це замовчуємо, але воно теж усе починається із підліткового віку.
Олег Васильович, ми щойно в сюжеті бачили, що ваші діти на ваших уроках захоплено займаються фізкультурою. Як привити дітям любов до занять фізичною культурою, спортом і таким самим забезпечити їхню природний захист від інфекцій, про які ми сьогодні говоримо? Я вам відверто скажу на це питання, що вся проблема в учителі. Якщо із першого класу загальноосвітньої школи там викладає спеціаліст, вчитель-фахівець, то буде і привиті нормальні звички і тяга до цього. У наших школах часто практикується таке, що у початкових класах фізичну культуру проводять просто вчителі, ті, які працюють на класах. Тобто не спеціалісти. Вони мають певні якісь знання, от, ну, тими глибокими знаннями і напрямками роботи вони не володіють. Хай вони мені вибачать, але це моя думка, моя особиста думка, того, що в різних школах це по-різному поставлене це питання, але, слава Богу, у нашому ліцеї теж було це питання на такому рівні високому вирішувалося. Сьогодні там теж працюють фахівці. Коли відкривався взагалі загальноосвітня школа номер 34, я прийшов туди на роботу, мені дали 12 перших класів. Я був вражений, тому що мені хотілося, знаєте, як із тренерської роботи прийшов у школу, зразу десь п'ятий, шостий підхопить і вже давай. Але у мене були такі хороші товариші, колеги, що кажуть, яке це щастя. Ти виховуєш і виростеш те, що сам закладеш. Я вам скажу, це велике щастя в моєму житті, що я пройшов 11 років навчання з 7 дітьми. Це атлети, це красавиці, це поза, це геракли, це, я не знаю, Нефертіті. Спасибі, спасибі вам велике. Кажуть, і ще хочу сказати, Галя, вибачте, будь ласка, вам дуже відомо вираз моторно-вісцеральні, вісцеромоторні рефлекси. Тоді, коли ми через рух впливаємо на роботу органів наших, і тоді, коли відповідь на органи, органи теж реагують, і ми працюємо з м'язами. Це, ну, пов'язане коло, замкнене коло. Отут корінь отого нашого здоров'я. Я не знаю, що таке хворіть взагалі. Я ніколи не хворію. Моя позиція дуже активна. Я у природі, я у воді, я зимою теж в одних шортах. Можете вийти, не голословно я це кажу, у долину Троянд. Ви мене завжди там побачите в любу пору року. Мінус 30, я в шортах марширую, бігаю, купаюсь. Спасибі. Спасибі. Але саме головне, дякую, я дуже багато уваги на себе привертаю. Як кажуть поляки, у них є чудова приказка, що занадто, то не здраво. Кожен повинен вибрати собі межу оптимальну для свого лікування, життя, оздоровлення. Дякуємо. Дякуємо, Олегу Васильовичу. Ви можете зараз сказати, що ті учні, які у вас займаються, які навчаються, вони менше хворіють? Да, але школа – це такий інститут, де багатоконтактні діти з усіма. І той вірус, який приносять хворі діти, він, на жаль, розпространяється. Це епідемія. Пройшлий рік ми, слава Богу, пройшли без всяких карантинів. Не було у нас в місті карантинів. Але поза той рік у нас двічі відправляли школи на карантин по 2 і 3 неділі, тижні. Спасибі, ми вам дуже дякуємо за той внесок, який ви робите у здоровий спосіб життя. Я думаю, що ваші діти, коли виростуть, ваші вихованці, вони теж будуть своїм дітям, онукам розповідати, що треба дотримуватися елементарних правил здорового способу життя, і тоді ніякі віруси, епідемії не будуть страшними, так? Да. Ідіть в природу, і вона вам віддячить. Ваше місце там не зайняте, воно вільне, і я пропагую це. Будьте здорові. Спасибі. Ми сьогодні вже згадували про те, що потрібно правильно харчуватися, так? Ось і говорили, що, власне, у нас в Україні є все для того, щоб ми були здоровими. І зараз я прошу звернути увагу на той столик, біля якого стоїть Ігор Вікторович. Там фрукти і овочі. І ось доведено, що в цибулі, в
капусті, у перцеві, вітаміну С навіть більше, ніж в лимонах. Це те, що потрібно нам для профілактики застуди. Пити настої шипшини. В шипшині теж вітаміну С більше, ніж в лимонах. Це і смачно, і корисно. Ігоре Вікторовичу, що із цього ви вживаєте особисто і що пропонуєте людям, які приходять до вас на прийоми? Ну, вживаю все те, що є, все вживається. Все вживається. В цілому вигляді. Особливо петрушку і капусту. Да, ми говорили про те, що треба загартовувати себе, правильно збалансовувати режим праці і відпочинку. І, звичайно, збалансоване харчування є також одним із чинників здоров'я. І, крім того, хочучи сказати, що овочі мають бути в раціоні навіть тих людей, хто захворів в першу чергу. Варені вони засвоюються дуже швидко. І крім того, овочі являються клітковиною, яка допомагає виводити з організму токсини, які накопичуються при інфекційних захворюваннях, в тому числі при гострих респіраторних вірусних інфекціях і грипі. Тому все це треба вживати. І, звичайно, якщо людина захворіла, треба, щоб їжа була легкою, легко засвоювалась, але була багатою на білки, що допомагатиме імунній системі все-таки переборювати хворобу. Тому харчуйтеся правильно і будьте здорові. І все, у нас все є під руками на наших ланах, наших магазинах, на наших столах. Будьте здорові. Людмила Васильівна, я знаю, що ви теж дуже багато уваги приділяєте саме правильному харчуванню. Що ви рекомендуєте мамам, щоб вони правильно годували своїх дітей? Бо діти і цукерки, ну це, на жаль, ну сьогодні да, к сожалению, так важко да, нам їх відмовити. Да. Хоча ми в прошлый раз говорили о том, что какой-нибудь там кусочек шоколадки ребенку не повредит, но это так, это, как говорится, уже не каждый раз и изредка, да? Но, в принципе, то, что сказали, все то же самое можно кушать и детям. Это все наше, я имею в виду то, что нам близко, вот, поэтому оно нормально усваивается и оказывает то действие, которое мы и хотим. Вот. А я, может быть, несколько рецептов хочу сказать. Вот если не дай, да, как профилактика заболеваний, или, может быть, если мы, не дай бог, проконтактировали, все-таки, к сожалению, мы ездим на работу, да, ходим в магазины, можем встретиться с людьми, которые больны. Вот. Можно очень хороший есть такое, не знаю, сказать, напиток, не напиток, берется в равных частях мед, сок лука, и сок лимона. Все это смешивается и пьется по чайной ложечке два раза в день, утром и вечером, и запивается водой. Можно то же самое сделать чесноком. Мед и чеснок в равных частях. Можно сделать, если вот вдруг вы или проконтактировали, или переохладились, и чувствуете, вот-вот можно заболеть, можно, значит, взять листья малины, столовую ложку измельченных листьев малины, чайную ложечку порошка имбиря, который можно купить в магазине. Дуже корисний, вот. До речі, имбирь, так. Да. И 3 стакана воды. Все это, естественно, смешать, довести до кипения, настоять, ну, лучше подольше, лучше настоять там часа 4, но даже через 2 часа или когда уже начало остывать, можно прямо целый стакан выпить. Раз, потом через час еще раз, через час еще раз, и простуды как не бывало. То есть вы не должны заболеть. Да еще если ведете здоровый образ жизни, заболеть не должны. Ну и вы знаете все обычные средства. А, еще очень хорошо калина. Калина, 100 грамм калины можно сводить в 200 грамм меда, 5 минут кипятить. Вот это мед с калиной. И тоже пить по чайной ложечке 2-3 раза в день, повышает иммунитет, защищает от простудных заболеваний. Ну, это самые элементарные такие народные рецепты. И вы знаете, если вдруг начался насморк, можно натереть тот же чеснок, тот же лук, поставить в блюдечках не кусочками, а именно натереть. И очень свежий, чтобы был. И вот постараться вдыхать вот этот вот запах, подышать как следует, пока он свежий, минут 15-20. Потом можно оставить. Он будет защищать воздух, будет меньше вирусов в воздухе. Но, в принципе, вот помочь от насморка нужно именно, чтобы это все было очень свежее. Ну, вот такие основные могу сказать. Людмила Васильевна, ми сьогодні вже згадували багато разів про здоровий спосіб життя, про заняття йогою, яка також сприяє цьому. Можливо, ви порадите якісь біологічно активні точки, які можна активувати? Ну, да, дітям ми немножечко рекомендуємо. Значить, на себе буду показувати, на середній третій грудини, от тут, от, знаходиться точка, яку можна масувати в одну сторону 9 разів, в другу сторону 9 разів, і десь рази 3.
да, так, в одну сторону 9, в другую 9, и еще. Она обычно болезненная, это если у человека кашель, какие-то проявления бронхита, тогда эта точка болезненная, ее легко найти, вот так вот поискать, и когда чувствуешь, что тебе больно, значит, ты попал на эту точку, ее массируешь. У детей поднимает иммунитет вот точка, которая находится над ключицей, вот тут вот, и выемка вот эта вот. Вот то же самое, точно так же массировать. Если начался насморк, очень хорошо освобождает ходы, и насморк быстрее проходит, это точки у крыльев носа. Вот тут тоже вот так вот помассировать в одну сторону 9 раз, в другую сторону, с двух сторон 9 раз. Еще вот тут вот есть точки, да, это когда горло болит, слизистое горло, гортань, вот тут вот то же самое массируется, точки, я говорю, они болезненные, вы их сразу почувствуете. Если болят уши, впереди козелка, вот здесь вот тоже с двух сторон, две такие точки. Вы знаете, это, в принципе, испробовано на себе, и действительно это работает, и действительно это помогает. То есть мы, как уже говорили, золотой таблетки нет. Для профилактики, вот некоторые родители, я знаю, они говорят, вот мы купили, ну, пускай флубин. И вот всю зиму даем флубин один раз в день в капельках. В принципе, это не защитит, это не поможет, если только флубин. А вот такие наши средства, о которых мы здесь говорим, которые помогут, в общем-то, остаться здоровым как детям, так и взрослым. Не кидайтесь в аптеку по иммуностимулятору, да, да. Иммуномодулятору, да. Знову ж вообще, таки. Вообще, вот, статистических данных 99% зависит от состояния нашего иммунитета. А иммунитет зависит от здорового образа жизни. Ну, я не беру глобальные заболевания, конечно, иммунной системы. Вот. И всего на 1%, и то это не доказано, от лекарств. Представляете, 99% и 1%. Поэтому все за здоровый образ жизни. Дякую. Антон Александрович, ваши порады. Хотел бы к вышесказанному добавить только одно, опять же, как врач-пульмонолог, что вот в дополнение к сказанному Васильевне я, пожалуй, лучше и не скажу, но хотелось бы отметить одну важную часть, один важный тезис. Если, несмотря на все наши усилия профилактические, развивается простудное заболевание, и человек им переболевает, то я хотел бы наших телезрителей обратить внимание на следующий факт. Если на фоне проводимого лечения самочувствие улучшается, а потом через какое-то время, обычно это к концу первой недели заболевания, отмечается ухудшение самочувствия, повышается температура тела, это всегда свидетельствует, в большинстве случаев свидетельствует о том, что наши усилия не совсем достигли цели и, скорее всего, в этой ситуации имеют осложнение переносимой простуды. Поэтому тут уже надо все отставить в сторону. Вопросы профилактики, вопросы самолечения здесь не могут рассматриваться. И такому пациенту нужно однозначно обращаться к врачу. Так, я если... добавлю, извините, так, я так. Хочу добавить тоже, если температура держится 3 дня, да, и не падает, ну, допустим, она сначала падала от жаропонижающих, а потом перестала падать, и, не дай бог, стала повышаться к 4-му дню, сразу нужно вызывать врача, это уже 100% обращение к врачу, правильно вы сказали, нельзя заниматься уже никаким самолечением, профилактикой и народными средствами, да. Не дай бог, потеря сознания, судороги, одышка появляется, да, усиливается кашель, болезненное дыхание, то есть все вот это, конечно, любого человека должно насторожить, потому что слушают нас сейчас многие люди, поэтому они не должны только полагаться на профилактику и самолечение. Не дай бог запустить болезнь в том числе, это тоже очень важно, чтобы вовремя было начато, к сожалению, химическое лечение. Олег Васильович, от ви як практик, як вчитель фізкультури, я думаю, що у вас зараз є така нагода теж звернутися і до вчителів, до ваших колег, і взагалі до батьків, до дітей, щоб правильно теж підтримували себе і... Шановні колеги, так, те, що я чую сьогодні від лікарів, воно давно в моїй практиці роботи. Крапковий масаж Іванова. Це звільняє нас взагалі від, ви чули, від простуд, від головних болей, Олег Васильович, від це практикує, так? Так, да, це я практикую. Дихальні гімнастики, оздоровлення по методиці Стрєльнікової, Бенса Дуно. Порфірій Корнеїч Іванов для нас взірець роботи над своїм тілом, здоровим тілом. Амрам Мікаеля Іванхов, дихальні системи. Читайте цілющі властивості. До речі, є книги десь 5 чи 6 томів Малахова. Там дуже багато корисних порад. Ви все почерпнете для себе, дуже полезне. І ще, саме головне, я думаю, наша з вами, Галіна Іванна, не остання зустріч.
Я ще так просив би вас мене запросити сюди, коли ми будемо балакати про проблеми хребта. Тантрична йога, те, що вам казав сьогодні, ось досвідчений лікар, який має вже... Валентина Григорівна Кочубеєв. Да, Валентина так, Григорівна. Практикує. Да. Будьте здорові, тільки бажаю активного руху. Спасибі вам велике. У нас залишилося буквально кілька хвилин до завершення нашої програми. Є запитання у наших активних глядачів, до наших гостей? Немає. Я думаю, що зараз ми вам трьом надамо слово і Ігорю Вітричу для красивого завершення нашої програми. Будь ласка. Людмила Васильівна, я думаю, що вас все-таки варто ще раз звернутися до мам та їхніх дітей. Ну, дорогі мами, дорогі родителі, любите своих детей, заботьтесь о них. Не забывайте о том, что от вас зависит их здоровье, их будущее и будущее, в том числе, нашей страны. Берегите их. Ну и завершая наш разговор, хочу сказать, как врач-практик, что несмотря на все возможности профилактики и те возможности, о которых мы сегодня говорили, я хотел бы наших телезрителей настроить на тот факт, что и напомнить о том, что современная медицина все-таки сделала большой шаг вперед в понимании заболеваний, понимании их патогенеза, этиологии. Соответственно, и фармакологические возможности на сегодняшний день значительно выше, чем ранее. Показала новые шляхи оздоровления, теж, да, швидкого. Абсолютно верно. И я прошу не забывать тот факт, что самое худшее – это самолечение. Поэтому, имея возможность обратиться к специалистам, не теряйте этой возможности. Не запускайте тот процесс, который выходит из-под контроля вашего, из понимания вашего, и обращайтесь к специалистам. Вовремя. Вовремя, да. Так. Ми сьогодні багато говорили про профілактику і радимо глядачам перш за все звернути увагу на цю сторону запитання. Я дякую всім учасникам нашої програми. Я дякую популяризаторам здорового способу життя. Дякую лікарям, які працюють для нашого з вами здоров'я, дають цінні рекомендації. Дякую ось таким пропагандистам спорту і здорового способу життя, як Олег Васильович Скорина та його вихованці теж, які популяризують здоровий спосіб життя. Дякую всім, хто прийшов сьогодні до нас у студію, аби підтримати думку про те, що ми повинні теж дбати про своє здоров'я і отакою універсальною пігулкою, універсальною мікстурою, такою ін'єкцією, да, вакциною проти застуди є наш з вами здоровий спосіб життя. Я думаю, що наші з вами програми будуть вам давати ще багато цікавих рецептів. Дякую за те, що дивитеся телеканал «Рось». Не перемикайте, мої колеги підготували ще дуже багато цікавих програм. А ми з вами зустрінемося рівно за тиждень. Хай вам щастить і будьмо здорові!